Параграф 6. Будова мікроскопа. Мікроскоп від грецького мікрос малий та «скопео» дивитись, роздивлятись. Це збільшувальний прилад, який дозволяє розглядати предмети дуже малого розміру. Конструкція шкільного мікроскопа майже така сама, як у найкращих дослідницьких мікроскопів першої половини ХХ століття. При правильному налаштуванні шкільний мікроскоп дозволяє побачити не лише клітину, а й окремі її внутрішні структури, а за наявності певного досвіду, навіть виконувати деякі цікаві експерименти. Мікроскоп складається з корпусу та елементів оптичної системи, через які проходить світло. Частинами корпусу є основа. Предметний столик, на якому розміщується дослідний зразок, що закріплюється на столику за допомогою двох гнучких тримачів, штатив зі змінним кутом нахилу, на якому знаходяться великий гвинт грубого налаштування чіткості макрогвинт, та менший гвинт точного налаштування чіткості мікрогвинт. Тубус, на нижній частині якого кріпиться. Револьверна насадка з об'єктивами, а у верхню частину вкладається окуляр. До елементів оптичної системи мікроскопа належать увігнуте дзеркало, яке можна повертати. Діафрагма, що знаходиться під предметним столиком. Револьверна насадка з об'єктивами різного збільшення. Окуляр, який спостерігають об'єкт дослідження. Дзеркало використовують для налаштування найкращого освітлення препарату. Діафрагму регулюють контрастність та яскравість зображення. Якщо діафрагма закрита, зображення дуже контрастне, проте темне. Якщо діафрагма повністю відкрита, то контрастність мала, а світла забагато, тому зображення переосвітлене. Об'єктив. Шкільний мікроскоп має три об'єктиви: дуже малого 4-кратного, малого, 10-кратного та великого 40-кратного збільшення. Для легкої їх зміни вони вкручені в револьверну насадку. Об'єктив, який розташований вертикально вниз, у напрямку до об'єкту дослідження, увімкнений в оптичну систему, інші вимкнуті. Повертаючи револьверну насадку. Можна змінювати робочий об'єктив і таким чином переходити від одного збільшення до іншого. При включенні іншого об'єктива в оптичну систему чути легке клацання, це спрацьовує пружний фіксатор револьверної насадки. Об'єктив є головним елементом оптичної системи мікроскопа. На об'єктиві цифрами позначені його технічні характеристики. У верхньому рядку першою цифрою позначається збільшення об'єктива. Добуток збільшення об'єктива та збільшення окуляра показує загальне збільшення мікроскопа. Наприклад, при вимкненому чотирикратному об'єктиві та десятикратному окулярі загальне збільшення мікроскопа становить 4 помножити на 10 равно 40 разів при роботі з мікроскопом на предметний столик кладуть дослідний зразок, закріплюють його тримачами, вмикають об'єктив малого збільшення десятикратний, обертаючи дзеркальце, направляють на препарат «Світло», і макрогвинтом налаштовують чіткість. Далі за потреби вмикають об'єктив великого збільшення, підрегульовують чіткість мікрогвинтом та контра... контрастують зображення діафрагмою. Працюючи з мікроскопом, дотримуйтесь таких правил: лінзи, окуляри та об'єкти. Потрібно оберігати від забруднення та механічних ушкоджень, не торкатись пальцями і твердими предметами, не допускати попадання на них води та інших речовин. Забороняється розкручувати оправи окуляра і об'єктивів, об розбирати механічні деталі мікроскопа, їх ремонтують лише у спеціальних майстернях. Переносити мікроскоп треба двома руками у вертикальному положенні, тримаючи прилад однією рукою за штатив, а іншою за його основу.